kind of fancy stuff. Just a baby in this business of love. Як завжди на березі Дніпра, як завжди жива музика і як завжди це джаз. Один з найбільших джазових фестивалів країни протягом 2 днів знову бентежив уяву та тішив душу своїх шанувальників. Цього разу онлайн та офлайн. Вірус ковід, він все-таки слабіше, чим вірус джазу, чим вірус прекрасного, чим вірус духовного. Фестиваль пристосувався до нових реалій. Зірки джазу, лауреати Гремі через карантинні обмеження приїхати не змогли, але вони були на зв'язку онлайн. Презентували власні альбоми, давали ексклюзивні інтерв'ю та радували поціновувачів своїми виступами. Усе транслювалося на офіційному ютуб-каналі фестивалю. Глядачі змогли навіть побувати на онлайн-відеоекскурсії, присвяченій 100-річчю Чарлі Паркера. Это возможность сделать то, чего не было бы в условиях вот фестиваля, это фестиваля офлайнового. То есть это эксклюзивное интервью, именно не просто записанный концерт, а эксклюзивное выступление и интервью для нашего фестиваля оттуда, из океана. Утім, тримати джаз лише у межах інтернету не стали. Попри численні карантинні правила, на фестивальному причалі лунала і жива музика. Кількість слухачів обмежили 1000. Шанувальники фестивалю були у масках та сиділи на відстані 1.5 метра один від одного. Саме так дистанційно насолоджувалася джазом і родина Северинних. Під улюблену музику вони вирішили відсвяткувати 51-ту річницю подружнього життя. На даний момент нам дуже подобається. Просто душа дихає. На воздухе и приятная музыка. Мы сейчас любим с мужем еще с молодости. Тих, хто залишився вірним джазу під час карантину, вражали та розважали українські музиканти. Біг-бенд Юрія Паламарчука, квінтет Юрія Біленка, Юлія Мандзіч, гурт «Кредо», «Бугі Денс», «Лаури Марті». Музиканти кажуть, за глядачами вже скучили, тому з неймовірним задоволенням тішили їх своєю музикою та емоційною грою. Втретє на фестивалі «Джаз на Дніпрі» гурт «Бугі Денс». Цього разу обрали для виступу неосвінг і не прорахувалися. Кожен рік все по-разному. Сьогодні наложились ще ці обстоятельства. Люди далеко друг від друга, пытались їх як-то зажечь, щоб вони почувствовали близость. Надіємося, у нас вийшло. Деякі жителі в Дніпра відвідують захід регулярно. Говорять, усе заради яскравих вражень та щирих емоцій. Дніпр – це город з історії джазу. Джазові фестивалі у нас організовувалися ще зі середини минулого віку. Второй раз на джазе на Дніпрі. Это отличное мероприятие, очень хорошо организовано. Отличная атмосфера, обстановка, много интересной музыки, интересных людей. Я считаю, Дніпропетровську нужны такие события. Джазовый концерт, что пройшов на фестивальному причалі, також транслювали у мережі. Тому долучитися до нього могли навіть ті, хто знаходився далеко від Дніпра. Зробити це зможуть і пізніше, бо усі записи залишаться на офіційній сторінці заходу. А джаз на Дніпрі чекатиме свого чергового виходу на публіку наступного року. І, можливо, тоді джазове сузір'я з різних куточків світу осяє не лише онлайн-платформу, а й сцену фестивалю. Юлія Демченко, Олександр Вернігоров, Open News, телеканал «Відкритий».